Поки Україна готується до проводів спортсменів на зимові Олімпійські ігри у Пекіні, ми вирішили поцікавитися, як складається життя однієї з олімпійських призерок літніх Олімпійських ігор 2020 Аліни Шинкаренко. Для неї медаль стала фінальною крапкою у спортивній кар'єрі. Більше подробиць розповість Ася Хазова. Перша в історії Незалежної України на Олімпійських іграх 2020 жіноча команда у синхронному плаванні отримала нагороду. Серед 8 учасниць була і Аліна Шинкаренко. Це було фантастичне. Наверное, знаєте, во-первых, це, поскольку мечта з дитинства, наверное, кожен спортсмен, професіональний і непрофесіональний, хоче попасти на Олімпійські ігри. Аліна каже, що здійснила дитячу мрію і медаль на Олімпійських іграх для неї була красива фінальна крапка у професійному спорті. Хочу вже двигатися далі. Все, чего хотела, достигла. Есть вот золотая медаль с мира, золото с Европы, олимпийская медаль есть, заслуженный мастер спорта. Как бы выше, это, понятное дело, только золотая олимпийская медаль, но хочется уже чего-то другого, семью, деток своих хочется уже, поэтому вот такое было принято решение. Зараз бронзова призерка працює тренером, вчить плавати як дорослих, так і дітей. Детки приходят на тренировку. Ой, а мы видели ваше выступление, я тоже так хочу. У них, знаете, прям загораются глаза, прям, знаете, вот прям хочется таких деток тренировать, которые хотят, которые прям видят это. И это настолько приятно, что ты как бы своих детей вдохновляешь на развитие дальше, что у них есть к чему стремиться. Да, как минимум в таком маленьком возрасте у них есть уже цель. Я хочу на Олимпийские игры. Оксана Мельник, мама Вероніки та Вікторії, які займаються плаванням з Аліною Шинкаренко, розповіла, зовсім нещодавно дізналася, що вона олімпійська призерка, хоча діти займаються з нею вже більше півроку. За перше заняття з Аліною я була просто шокована, тому що Вікторія не пірнала так, як доросла моя старша дочка. Вона одразу знайшла підхід. Я кажу, я прийшла, кажу, невже це моя дитина так пірнає? Ну, я була просто в захваті. Коли тренер має високий рівень, це для дітей дуже велика мотивація. Віце-президент Національного олімпійського комітету України Валерій Борзов каже, важливо, аби всі олімпійські спортсмени після закінчення кар'єри передавали свою майстерність наступному поколінню. Щоб не було ями після коронації, потрібно дбати про це в фаворі слава. От треба переконувати наших лідерів, наших зірок, що ти ще не закінчуєш спорт, але вже дбай про другого коня. Якщо другий кінь не стоїть, буде провал, буде трагедія, будуть сльози, будуть якісь там негаразди, але ти сам в цьому винний. Уже 23 січня Україна готується до проводів олімпійських спортсменів на зимові Олімпійські ігри у Пекіні. Ася Хазова, Аніта Кополенко. Новини «Правда тут».